тенденції поховань за останні роки отримали інновації. Органічна біокапсула для поховання, яка з часом перетворює тіло в будь-яке дерево. Розкладання тіла за допомогою води та лужних хімікатів, що залишає лише рідину та кістки. Або замороження тіла рідким азотом. Це лише кілька екоальтернатив, які набувають популярності в світі. Крім того, практикується компостування або перетворення тіла на ґрунт завдяки закриттю його у спеціальному контейнері, що сприяє розкладанню протягом кількох тижнів. Не забули й про розвіювання праху або його захоронення у спеціальних урнах. Цей метод захоронення в Україні вже активно використовується, а на кладовищах облаштовані спеціальні місця на колумбаріях для поховання урни з прахом померлих. Раніше кремації були тільки, як везуть десь за границі, чи там десь з Росії там возили часто. Там. Це дуже рідко була кремація. А зараз вже багато людей, які бажають, щоб їх кремірують. Вони от родичам кажуть, мене от кремірують. Я не раз чув від людей, які от я от сказав, щоб мене кремірували. Це багацька так. Люди вже мнення їхнє я чув, що вони так роблять. З яких питань, не знаю я. В кожного свої. Ну, то, що кремірувати набагато більше. Зараз ми креміруємо. Нема такого місяця, щоб ми не похоронили урну на всіх кладовищах міста. Та якщо раніше там може 1-2 в год, а зараз в місяць буває там і 5 урн. Сам процес кремації проводиться лише у 4 містах України – у Києві, Одесі, Харкові та Львові. Середня вартість цієї процедури складає від 4 тисяч гривень. Ціна може залежати від урни, у якій планується зберігати прах. Ритуальні агентства пропонують послуги трансферу. Забирають тіло та доставляють прах, беручи близько 20 гривень за кілометр. У зв'язку з війною 2% поховань на кладовищах міста Кропивницького – це саме урни. Їх часто ховають поруч з близькими померлими. Це коштує 400 гривень. Також сьогодні можна замовити прибирання могили. 4 рази на рік це коштує 1200 гривень. Цвинтарі у Європі є популярним місцем для прогулянок. Розповідають, що туди навіть приводять дівчат на побачення. Могили переважно однакові, лаконічні та без пафосу, оточені зеленими насадженнями. А от на наших кладовищах ситуація дещо інша. Пам'ятники зазвичай масштабні і дорогі. У нас менталітет ще до цього не доріс. У нас тільки не так, як рядом. Нам повинно бути щось виділятися. І це от у нас чомусь так. Навіть на Алеї Слави ми погоджували пам'ятник не один рік. Одному хотілося так, другому так. Ви розумієте, що це. Хоча Алеї Слави там в законі прописано, що всі пам'ятники повинні однакові. Раніше кладовища зносили і на цих місцях будували міста. Винятком не став і Кропивницький. Полтавська і район Друкарні, кажуть, були побудовані на кістках. Могильні плити зі старих пам'ятників навіть використовувалися для будівництва будинків та доріг у радянські часи. У 2006 році про поховання та похоронну справу в законі сказано, що кладбище можна зносити в 3 випадках. Це зсуву ґрунту, наводнення і там землетрусу. Найстаріші могили далекосхідного кладовища датуються 50-ми роками минулого століття. До них не пройти. Місце заросло кущами та бур'янами. Видно, що могили вже давно не чіпала людська рука. В цьому місті починались поховання на далекосхідному кладовищі. Це з 50-го року вони почались тут поховання. Тут мало хто де убирає, у кого залишилось родичів дуже мало. Раніше, я вам скажу, з гранітом були проблеми, там очереді були там 3-5 років. Зараз з такими проблемами немає і різновидність гранітів дуже велика. Хто хоче там сірий, червоний, чи зелений, чи чорний, який хоче. Зараз дуже велика різноманітність. А раніше що? Металеві були пам'ятники, металеві огорожі. Ну, ці огорожі металеві ставили, щоб там якісь там кози, корови не заходили на могилку. Зараз цієї потреби немає, то, мабуть, і металево, і
Ну, мабуть, і не потрібно їх ставити, бо їх треба чистити, красити. Це там перший рік-два воно ще це. А, ну, в нас ще заложено якось. От усі ми так робили, так і робимо. Це. Штучні квіти теж, да, я вважав би, що може вони і... Як вони шкодять нашому, нашій природі, то ну, квіти можна і живі положити. Дійсно, наразі граніт є найпопулярнішим матеріалом для створення пам'ятників. Він доставляється до нас із Коростишівського кар'єру, що знаходиться на Житомирщині. Потім з цього каменю виготовляють надгробки, ціни на які починаються від 6 тисяч гривень. Ми відправились до комунального підприємства «Ритуальні послуги», щоб побачити, як виготовляють пам'ятники. Моя процедура починається з оформлення пам'ятнику, так, це я приймаю фотографії, дані, які будуть наноситися на пам'ятник, на камінь гравіюванням. І далі розпочинаю створення макету, тобі ж ескізу, як буде виглядати на камені в електронному вигляді. Це портрет і текстовка. Стандартний ескіз, це він виглядатиме, тобто десь приблизно ось так. Це ліцьова сторона, це зворотня. Це все фотошоп, монтаж, що треба зміна одягу, коректировка фотографій. З новинок, мабуть, це набирає популярність кольорове скло, зараз вмонтовується. Робиться триплекс з двох стекол і цвітне зображення, цвітна фотографія. Ось це те, що зараз популярно. Це гравірювальний станок. Досить сучасний, один із найсучасніших фірми Myrtles Robotics моделі. Він, на ньому можна виконувати гравіювання. На такому камені габарити 130 на 65 сантиметрів. Відвідуючи різні кладовища міста, наша команда помітила надгробки, які було важко не побачити. Великі. Зі статуями, виготовлені з мармуру, з альтанками для поминок. Під деякі з них було виділено ділянку, де могло б розміститись кілька могил. Ми зацікавились приблизною вартістю таких споруджень. Наприклад, ціна одного з таких складає приблизно 350 тисяч гривень. Але з урахуванням розміру вартість може сягати навіть 400 тисяч гривень. В цій роботі використовується багато матеріалів, таких як плитка та бетон, що призводить до приблизної вартості в півмільйона гривень. Якщо ж використовується мармур, то ціну одразу формують в доларах. На деяких кладовищах можна знайти захоронення європейського типу. Ці місця коштують близько 20 тисяч гривень, що містить бетонну основу та покладання плитки після поховання. Один раз люди платять, а потім, коли вони встановлюють пам'ятник, вони можуть встановити пам'ятник, і так як є оця залізобетонна основа, на неї, що вони можуть і на другий день після похорону, вони можуть встановлювати пам'ятник. І, по, ну, грубо говоря, в течение місяця вже могила отак облагородиться. Уже це в нас якби зразки не пам'ятників, а зразки цього 23-го сектору, то європейське поховання. При цьому бездомних або невідомих осіб ховають на окремому секторі за рахунок держави. І це обійдеться приблизно в 6 тисяч гривень на одну особу. За такою ділянкою доглядають працівники кладовища. Оформляє документи держава, нам приносять, ми ховаємо кожного, ховаємо в окремій ямі і в труні. Труна це не оббита, люди опускають, механічна засипка, там у них і копка могили, і там табличка дерев'яна, що якщо це є прізвище, ім'я померлої особи, то пишеться на цій табличці, і або невідома особа, приблизно який вік. На цвинтарі ми зустріли пана Геннадія, який висловив своє обурення тим, що могили розміщуються рандомно, без чіткої схеми, ускладнюючи пересування. Згідно загальноприйнятих норм, відстань між могилами має складати 40 сантиметрів. А подивіться, як тут хаотично все, все отут, от, ну я не знаю, місця просто-напросто, не то, що даються, а ніякого ні контролю нема, нічого немає. І пройдемте. Пройдемте, подивитесь. Ось тут батьки мої лежать, там рідні лежать з 4-го року. Отут була ось, отут була отак, пряма дорожка. Оце як отут ось, як отут. Ну от, смотри, до
до могилки була отак пряма дорожка. Тепер попробуйте отам пройдіть. Оце в прошлому році, директор кладовища Василь, я не знаю, як його там зовуть, Іванович, дозволив похоронити отут людину. Хоча в них було два місця забронірована. І оце проход був до моїх батьків. І це ще не все. Оця вся земля. Жалко, ви вчора не були. Це ми вчора. Оця вся земля. Приїхали сьогодні. Оця вся земля лежала отут во перед моїми батьками. Щодо такого хаотичного розміщення могил, завідувач кладовищ також висловив свою позицію. Він наполягає на тому, що кожному надається однакова земельна ділянка з дотриманням відстані. А далі вже відбувається захоплення території. Слідкувати за кожним монтажем пам'ятника й інших елементів неможливо. Буває, вони привозять оградку, не знаю, де вони замовляють і хто там привозить ставить. Прямо на холмік сусідньої могили було. От вони ставлять на холмік одної, на холмік другої. Вони десь заказали, розмір ніхто не міряв. Зварили їм якусь оградку, приїхали, поставили її. Та розумієте? Тенденції сучасних поховань свідчать про зміни у світоприйнятті та підходах до прощання з померлими. Можливо, з часом наші громадяни перейдуть до екологічних методів поховання та простоти надгробків. А поки українці залишаються вірними своїм традиціям.